Про це будемо говорити з Ігорем Сиротою, це генеральний директор ПрАТ «Укргідроенерго». Ігоре, вітаємо вас. Доброго дня. Ну, давайте, напевно, почнемо з того, що сталося такого, що цього року в Україні таке велике водопілля при сухій, власне, зимі. Ну, це водопілля, яке ми сьогодні спостерігаємо з вами, воно було в 2013 році. Звичайно, що цього року, якщо ми подивимось на снігові запаси в Україні, то, може, ми і не очікували цього водопілля. Але ми розуміємо, що водопілля взагалі-то розпочинається в Білорусі. І саме там були великі опади снігові запаси снігу. І цього року, звичайно, у нас аномальний паводок був, зимовий паводок, якого ми дійсно не спостерігаємо десятиліттями. Такого не було, щоб на початку лютого почався зимовий паводок. І ми очікували, що буде і весняний, але думали, що дещо чуть-чуть він буде пізніше. Але розраховуючи, що почався ще з 1 лютого зимовий паводок, ми вже тоді готувалися разом з гідрометцентром і з водгоспом, щоб водосховища знижувати рівень і очікуючи весняного паводку. Паводок весняний розпочався вже на початку квітня, і ми побачили з вами, ну, два дні тому, це був пік паводку, який ішов 5300 метрів кубічних на секунду. Нам вдалося, скажімо, м'яко пропустити, закумульовуючи в водосховищах, наскільки це було можливо, тому що водосховища вже, як я говорю, з 1 лютого вони наповнювалися, і щоб якнайменше завдати шкоди по течії по Дніпру з Києва і до Нової Каховки. На сьогоднішній день ми бачимо тенденцію, що вже другий день поспіль, що паводок, приточність падає невеликими темпами, але ми бачимо 50-100 метрів кубічних на день сповільняється приток. І ми спрацьовуємо, і опускається рівень в Київському і в Канівському водосховищі. Поступово, я думаю, якщо буде така тенденція, через пару днів буде спадати цей рівень, і далі чи ми будемо бачити чи в Черкаській, і в Кіровоградській, і в Дніпровській, в Запорізькій області. Тобто, чи правильно я розумію, що якщо тенденція нинішня буде зберігатися, то піку паводка 22 квітня вже може і не бути, тобто може піти на спад, так? Ну, дивіться, паводок, як правило, має дві хвилі. Чи буде цього року ще друга хвиля цього піку паводку? Я маю на увазі не паводку, а саме піку, бо він йде, скажімо, виходить на якийсь рівень, іде один пік, потім просідає, потім другий. Не хотів би зі 100% сказати, що цього не відбудеться, але на сьогоднішній день ми, враховуючи оцей момент, коли ми бачимо, що падає приточність, ми будемо намагатися максимально спрацювати водосховище, щоб підготуватися до другого піку, щоб не завдати шкоди більшого підтоплення. І я думаю, що якщо навіть буде і другий, ну, такий пік паводку, то не думаю, що розлив по затопленню буде більше, ніж на сьогоднішній день, ніж вчора він був. Не думаю. У мене ще є питання, я розумію, що не зовсім до вас за адресою, але крім цієї біди, яка прийшла у вигляді паводку, почала підніматися ґрунтові води. Ті люди, які живуть у приватному секторі, в селах навколо Києва, говорять про те, що хоч вода там, наприклад, з Десни вже не прибуває, але знизу почала підніматися. З досвіду, можливо, минулих років, наскільки тривалою може бути така ситуація? Тобто, наскільки в нас затримається оце підтоплення? Ну, дивіться, звичайно, що окрім того, що йшли паводок, йшов таяння снігу в Білорусі і паводок, який надходив сюди в Україну, і плюс дощова була осінь, і ви бачите, що весна теж дощова, вона теж дає оцю, скажімо, підняття ґрунтових вод на метр-півтора, які піднімаються вище рівня, скажімо, на такий період часу. І я думаю, що протягом квітня це
ми застабілізуємо цю ситуацію. Мені здається, що буде йти пониження і ґрунтових вод, і паводку. Паводок буде тривати, як правило, паводок триває до кінця травня, до середини червня, але це вже буде такий паводок, там 1500 метрів кубічних, не тих, що йдуть сьогодні, 5200-5150. Це вже буде такий планомірний паводок, який буде закінчуватися. Такі важливі, скажімо, паводок, якими може бути ще друга поличка, то, що я вам сказав, другий пік, це до кінця квітня. Це от то, що ми говорили, 22-28 квітня. А вже в кінці квітня ми точно будемо переконані, що вже не буде ніяких таких наслідків, які будуть катастрофічні, які є сьогодні, спостерігаються. Про побічні ефекти теж хотілося б розпитати, тому що те, що ми бачимо, до речі, зараз навіть на екрані, конкретно ці місця були відображені у нас, принаймні по Києву, по деяких місцинах, разом з водою, вода покрила фактично територію, ну, наприклад, неподалік Русанівської набережної, на гідропарку, і от разом з водою, коли вона буде відходити, піде до Дніпра, і все те сміття, яке, на жаль, там знаходилось, величезна його кількість. Чи можна було передбачити і запобігти от в цій ситуації, і власне, як тепер бути? Ну, бо фактично це все сміття опинилося там у воді в Дніпрі. Дивіться, всі знали, що найгірше, от побачив я оці будинки, які є, повірте мені, що велика частка цих будинків, вони побудовані в зоні затоплення. Просто що з довгим часом, періодом часу, в 100-метровій зоні і в зоні заплавів не можна будувати жодних будинків. Це колись брали під сінокоси, потім під городи, потім почали будувати маленькі будиночки, потім великі. Якщо ми візьмемо набережну точно так же і на Болоні, то мені здається, що вона просто побудована, знаєте, як всі хочуть, поближче до води. А потрібно брати відмітки, відмітки зону затоплень. І коли ми будуємо чи парки, чи зону відпочинку, то все-таки брати, а вони є і в місті Київ, і в Київській області, та й у всіх областях. І дотримуватися оцих відміток, і будувати саме на тих відмітках і парки, і будувати і доріжки, і прогулянкові зони. І тоді ми точно не будемо їх підтоплювати. Тому що ті відмітки, вони вже є уже десятиліттями. Це ще з 50, я думаю, ще з 30-х років, 40-х років, коли, ну, навіть не 40-х, а 60-х, коли будувався каскад Дніпровський, там є всі відмітки, на яких не можна будувати житло. Так, почули. Ну, бачите, тут питання дійсно, як запобігти цього в майбутньому, тому що, на жаль, це вже сталося. От ми бачимо навіть на цих кадрах, ми це вже бачили. Дякуємо вам за спілкування. Ігор Сирота, генеральний директор «Укргідроенерго», з нами на відеозв'язку.